Вітаю вас в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій і роз'яснень на телеканалі АТВ. Разом із юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо надавати консультації вам, нашим глядачам, з приводу різних правових питань. Зокрема, наша тема сьогодні – це звернення громадян. Маємо запитання, давайте послухаємо. Я проживаю у сільській місцевості. Моя бабуся померла 12 років тому, і мені необхідно підтвердження про її останнє місце проживання. Юристи порадили, що таку інформацію можна отримати у сільській раді. Але через введення червоної зони карантинних обмежень, пов'язаних із поширенням коронавірусної хвороби, особистий прийом громадян у приміщенні сільської ради без сертифіката про щеплення зараз неможливий. Скажіть, як правильно оформити звернення та отримати необхідну мені інформацію? Максим, Конотопський район. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Пане Ігорю, вітаю вас. Давайте спершу роз'яснимо нашим телеглядачам, які є вимоги до звернення громадян в умовах карантинних обмежень. Вимоги до звернення передбачені Законом України про звернення громадян. Саме в статті 5 визначені основні вимоги. Зараз я приблизно вам спробую описати, який має бути логаритм для складання звернення. Перший етап – це так звана шапка звернення. В ній повинно бути вказано конкретний адресат, для кого ви звертаєтесь. Якщо це якась юридична особа і ви не знаєте конкретно, хто відповідальний за відповідь на ваше звернення, ви вказуєте просто назву цієї особи і адресу. Наступний етап – це інформація про заявника. Необхідно, щоб було вказано повне прізвище, ім'я по батькові, адже анонімні звернення не підлягають розгляду. Також свою адресу, на яку прийде відповідь на ваше звернення. А також ваші контактні дані – телефон або електронну пошту, тому що, можливо, будуть якісь уточнення, можливо, щось буде незрозуміло, щоб ви отримали коректну відповідь на ваше питання. Сама ж суть звернення у нас конкретно в законі не визначена. Тому звернення, воно пишеться в довільній формі. Саме головне, що ви хочете отримати інформацію. Головне, щоб було зрозуміло ваша ситуація, тобто що сталося і що ви хочете, яку інформацію отримати. Тобто це доволі просто. В кінці обов'язково повинно бути вказано від руки ваше прізвище, ім'я по батькові, підпис і номер звернення. Після того, як звернення буде готове, його можна або віднести особисто, але зараз, звичайно, це не бажано в зв'язку з карантинними обмеженнями, або направлено поштою. Бажано направляти рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Це для того, щоб ваше повідомлення ніде не загубилось. Крім цього, у нас також є можливе і усне звернення. Якщо до особи, якої ви звертаєтесь, є гаряча лінія, можна подзвонити і залишити теж свої контактні дані і суть вашого звернення по телефону. Але в такому випадку я завжди рекомендую питати в кінці розмови, скажіть мені мій номер мого звернення. Це тоді вас захистить вас від подальших проблем, якщо ви не отримаєте відповідь. Можна буде цю всю інформацію перевірити. Крім цього, є також і електронні звернення. Як для мене, це найкращий вид звернення, але більшість населення нас боїться такий вид звернення, тому що помилково думає, що необхідний електронний цифровий підпис. Ні, законодавством таких обмежень немає, точніше вимог. Значить, для того, щоб написати електронне звернення, все достатньо просто. І зараз я вам розкажу лайфхак, як зекономити свій час і гроші. Тобто, по тим же вимогам пишеться звернення або від руки, або набирається на комп'ютері. Далі роздруковується. В кінці звернення, знов-таки, від руки має стояти прізвище, ім'я по батькові, дата і підпис. А далі ви своє звернення або фотографуєте, або скануєте і направляєте через електронну пошту особі, яка буде розглядати ваше звернення. І тоді ви отримуєте відповідь. А які є терміни розгляду звернень? Вони теж встановлені законодавством. Загальний строк розгляду звернення не повинен перевищувати 30 днів. Це за загальним правилом. Якщо це питання, яке не потребує додаткового вивчення, то відповідь повинна надійти негайно, невідкладно, але не пізніше 15 днів. Якщо ж навпаки, ваше питання потребує більш детального розгляду, то заявника повинні повідомити про це. І в такому випадку строк розгляду звернення не повинен перевищувати 45 днів. Скажіть, а яка відповідальність за порушення законодавства про звернення громадян? Чи є вона і яка саме? Є відповідальність за порушення законодавства про звернення громадян.
Законом передбачено три види правової відповідальності. Це цивільна відповідальність. Вона настає у випадку, якщо особа отримала якісь збитки, тобто матеріальні чи моральні. В такому випадку можна звернутися напряму до цієї особи з вимогою компенсувати ці збитки. А у разі відмови звернутися до суду з цивільним позовом про відшкодування моральної та матеріальної шкоди. Також у нас передбачена і адміністративна відповідальність за порушення законодавства про звернення. Тобто, якщо була надана недостовірна інформація або порушені строки з розгляду, в такому випадку може бути штраф або навіть громадські роботи. Приймають скарги на порушення закону про звернення представники Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Тобто в кожної області є їхнє відділення представництва, можна звернутися, ця інформація буде перевірена і в разі чого складений протокол про притягнення особи до адмінвідповідальності. Також, якщо за надану відповідь особа були нанесені шкода, значна шкода інтересам фізичної чи юридичної особи, то за це вже може бути навіть і кримінальна відповідальність, наприклад, службова недбалість. Крім цих трьох видів відповідальності, також на практиці зустрічається і четвертий вид, який не передбачений законом про звернення громадян. Це дисциплінарна відповідальність. Тобто, якщо особа на підприємстві організації порушили вимоги законодавства, вже внутрішнє її на підприємстві можуть чи організації і притягнути до дисциплінарної відповідальності у вигляді догани або звільнення. Зрозуміло, спасибі вам. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Знайте і захищайте свої права і до нових зустрічей на ATV.